Вітаю вас, друзі! Це відео я записую навздогін двом попереднім, у яких ми розглядали, як фактично виміряти переріз провідника, а також який максимальний струм можуть витримати провідники того чи іншого перерізу. Глядачі і підписники підказали нову тему. Ну дійсно, якщо ми знаємо вже переріз провідника, максимальну силу струму і навіть знаємо потужність, яку можна підключити до цього провідника, стоїть питання, як підібрати захисний автомат для цієї лінії. Так от для того, щоб автоматичний вимикач, автоматик, захистив проводку від перегріву чи навіть від пожежі, його номінальний струм має бути меншим, ніж максимальний струм, який може витримати кабель. Так, можна скористатись готовою таблицею, наприклад, ось такою. Але для розуміння давайте все-таки розглянемо основні принципи розрахунку. Слід мати на увазі, що ми захищаємо кабель, лінію, а не прилад, який можливо включений на другому кінці цієї лінії. Автомат обирається саме за перерізом дроту. Якщо ви, наприклад, поставите автомат на 25 А на кабель з перерізом 1,5 мм квадратних, то кабель перегріється чи вийде з ладу раніше, ніж спрацює автомат. Тепер самий час поговорити про коефіцієнт 1,45. Це дуже важливий показник із правил улаштування електроустановок ПУЕ. Ця цифра 1,45 визначає поріг, при якому захисний пристрій, тобто автоматичний вимикач, обов'язково має спрацювати, щоб запобігти пошкодженню ізоляції через перегрів. Тобто струм, що забезпечує надійне спрацювання пристрою захисту, не повинен перевищувати допустимий струм кабелю, помножений на цей коефіцієнт, на коефіцієнт 1,45. Ось така умова повинна виконуватись. Чому це так важливо на практиці? Багато хто помилково вважає, що автомат на 16 А вимкнеться одразу, як тільки струм перевищить це значення, сягне, наприклад, 17 А. А насправді тепловий розщіплювач має так звану зону спрацювання, тобто проявляє деяку інерцію. Коефіцієнт 1,45 означає, що при такому перевантаженні автомат гарантовано вимкнеться протягом години, а для автоматів малих номіналів ще й швидше. Ось чому ПУЕ так строго регламентує вибір автоматів залежно від допустимого струму кабеля. Розглянемо приклад. Нехай маємо кабель з перерізом 1,5 мм квадратних. Тоді максимальний струм кабеля буде 18-19 А, це згідно з таблицями ПУЕ. Перевіримо автомат на 16 А. 16 А помножити на цей коефіцієнт 1,45 буде 23,2 А. Це число більше за 19 А, значить таке включення небезпечне. Кабель грітиметься і плавитиметься його ізоляція, а автомат не виб'є. Другий варіант. Перевіримо автомат на 10 А. Тоді 10 А помножити на 1,45 буде 14,5 А. Це число менше за 19 А, отже такий автомат буде безпечним для даної лінії. Ось гляньте, в моєму квартирному щитку останній автоматик якраз стоїть С10. Це на лінію, яка виконана перерізом 1,5 мм квадратного, це лінія на освітлення. Повернемось до нашої таблиці підбору автоматиків. Вона перевірена, вона досить надійна, вона з певним запасом. От, наприклад, для кабелю з перерізом 2,5 мм квадратних рекомендований автоматик 16 А. А потужність, яку можна буде підключити на другому кінці кабеля, становить 3,6 кВт. Друзі, чому саме зараз так важливо дотримуватися цих правил, цих коефіцієнтів? Та тому, що сучасні виробники часто занижують реальний переріз кабелю. Наприклад, замість 2,5 квадратних міліметри по факту може бути 2,1, наприклад, квадратних міліметри. А використання коефіцієнта 1,45 під час вибору автоматика – це ваш єдиний запас міцності, який запобігає і пожежі, і псування електричної проводки. Висновок. Завжди підбирайте номінал так, щоб навіть при множенні на 1,45 це значення не перевищувало допустимий струм для вашого кабеля. От гляньте ще раз на мій квартирний щиточок. Як я вже сказав, правий автоматик С10 – це на освітлення, переріз жили 1,5.
Другий середній автоматик C16 це на розетки всі, переріз кабеля 2,5 квадратних міліметри. Наступний автоматик C20 це на кухню, там є деякі більш потужні споживачі, переріз кабелю 4 квадратних міліметри. І дифавтомат, який виконує ще й функцію відного автомата, теж на 20 А і ввід зроблено кабелем перерізом 4 квадратних міліметри. На сам кінець декілька слів про те, як за потужністю приладів, за сумарною потужністю, вибирати проводку і відповідно захисний автоматик на цю лінію. Спочатку треба підрахувати сумарну потужність споживачів на цій лінії. Можна скористатись такою таблицею. Як бачите, косинус Фі, про який мені писали мої любі підписники, близький до одиниці для побутових споживачів. Чесно кажучи, у пральної машини він навіть не 0,9, а десь 0,97. Тому що двигуни вже ставлять інверторні, а потужність двигуна набагато менша за потужність тена, який гріє воду в пральній машині. Так що можна не паритися і косинус Фі взагалі не брати до уваги. Вважати, що він дорівнює одиниці. За сумарною потужністю визначають максимальну силу струму. За максимальною силою струму і таблицями ПОЕ визначають переріз провідника, а за перерізом провідника обирають автоматик, так як я розповідав це у цьому відео. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Я навмисне робив його не дуже довгим. Бажаю вам успіхів!